Розвиток засобів зв'язку радіолокації призвів до того, що з'явились люди, які почали потерпати від шкідливої дії поля. Спочатку їхні скарги були не дуже очевидними, просто були скарги на те, що люди втомлювались, мали поганий сон, погане самопочуття. І в умовах, коли вперше це проявилось, а це були умови Другої світової війни, звичайно, на це ніхто не звертав уваги. Але закінчення Другої світової війни, початок Холодної війни привів до бурхливого зростання спеціальних засобів зв'язку і дуже потужних радіолокаційних станцій, і кількість людей, які почали скаржити на їхню шкідливу дію, зросла. І в цей момент науковці постали під питанням, що ж робить електромагнітна хвиля. Давайте ще раз нагадаємо, що Фалес Мілєцький побачив, що як електричне, так і магнітне поле має певну силову дію. Ця силова дія в сучасних формулах описується формулою Лоренца. Але ця формула вже не є простою. По-перше, сила дії електричного поля одна, і вона йде в одному напрямку, сили дії магнітного поля йде в перпендикулярному напрямку, і більш того, залежить від швидкості тієї зарядженої частинки, на яку вона діє. Якщо брати повністю організм, то, звичайно, втрачаючи під дією електромагнітного поля цілі клітини, у великого організму є певні розроблені засоби захисту себе від таких явищ. Тому нас, може, більше будуть цікавити, а що ж буде з клітинами, бо якщо всі клітини будуть цілими, то і впливу ніякого нема. Якщо ми подивимось на клітину, дізнаємось, які складні механізми перетворення протікають в ній, що стається на мембрані клітині. І також ми всі добре обізнані, як багато різних іонів, радикалів, що мають заряди, існує, то ми побачимо, що дія електромагнітного поля, яка може не тільки по силі дуже сильно відрізнятись, але і по швидкості дії в залежності від діапазону частот електромагнітної хвилі. Ця дія буде дуже схожа на торнадо, яке проноситься над містом. Ми не можемо наперед сказати, що там станеться з містом. Це може бути легкий вітерець, який взагалі нічого не зіпсує, а може бути тим смерчем, який познищує абсолютно усе. Ми наперед про це не можемо сказати. Також треба ще зауважити, що окрім заряджених частинок, в клітині є і звичайні молекули, які під дією електричного поля також поляризуються і також будуть рухатись. Тобто вся ця сукупність дій не дозволяє нам однозначно сказати, що ж буде протікати, як електромагнітне поле буде впливати, скільки теорії з цього приводу не створювалось. Але першою людиною, яка взялась сказати, що я знаю, що робить електромагнітне поле, яку шкоду воно приносить, цю людину звали Герман Поль Шван. Це дуже відомий біофізик, батько біомедицини, вчений, який здобув чудову освіту в Германії. Але в 47-му році він змінив громадянство і став громадянином Сполучених Штатів. І вже завдяки своїй впевненості і готовності досліджувати ті явища, за які ніхто не хотів братись, він став автором першого стандарту, першої норми безпечного опромінювання для людей. Як він її отримав? За основу він взяв теорію. Вся шкідлива дія електромагнітного поля полягає в тому, що воно нагріває діелектрики, нагріває живі організми. А так як, відомий інший факт, нагрів живої клітини до температури 42 градуси і вище призводить до її гибелі, то, відповідно, все, що вирішив Шван, треба не допустити нагрів живих клітин до цієї температури. Розрахувати цей рівень нагріву, в принципі, було неважко.
Таким чином він створив на замовлення військово-морських сил Сполучених Штатів норму, яка складала 10 мВт на квадратний сантиметр. Саме такий потік енергії він вважав безпечним. Ця норма створена в 1953 році, можна сказати чесно, майже і не переглядалась. Тобто вона не дуже сильно змінена. Те, що це дуже потужне випромінювання, можна проілюструвати іншим способом. Якщо взяти базову станцію, яку, як я розказав, працює не завжди на повну потужність, більш того, коли нема потреби, вона взагалі нічого не випромінює, але змусити все ж таки цю базову станцію працювати на повну потужність і притиснути до свого тіла цю антенну, то за нормою Германа Польшвана можна з цією антенною спокійно проводити цілодобовий час, і ніякої шкоди від цього не буде абсолютно. Звичайно, є певні сумніви в безпечності такої норми, але безумовно можна сподіватися, що ця норма дуже сподобалась військово-морським силам Сполучених Штатів, бо величезна кількість певних скарг від персоналу, що обслуговувала потужні радіостанції, звичайно, отримувала в судах відмову у своїх позовах. До цього часу цю норму записують трошки в інших позначках. Від потоку енергії електромагнітного поля перейшли до так званого питомого коефіцієнта поглинання, англійською абревіатурою SAR, Specific Absorption Ratio. Що це значить? Це значить, що ми розраховуємо, скільки ватт отримує 1 кілограм цього тіла. Нашого тіла. Самій цій нормі закладена ідея, що ніякої іншої дії електромагнітного поля, окрім нагріву, взагалі не існує. Бо ми враховуємо тільки винятково нагрів. Є нагрів – є шкода, нема нагріву – нема шкода. Обґрунтованість цієї ідеї, вона має таку ж саму підставу, як і початкові дослідження Германа Польшвана. І якщо бути до кінця чесним, його дослідження в подальші роки і його учнів показували, що може існувати нетеплова дія електромагнітного поля. Він цього не заперечував, але тим не менш на нормах, які затверджені, ніяким чином це не прозвучало, не вплинуло на норми. І вони до цього часу живуть. І ця норма в виразах через питомий коефіцієнт поглинання – на даний момент є такою. Для, згідно європейських норм, допускається 2 Вт на кілограм нагріву, а в Сполучених Штатах Америки ця норма трошки нижче 1,6 Вт на кілограм. Також грає роль, по якому об'єму ця потужність усереднюється. Бо, звичайно, через складну поведінку електромагнітного поля різні частини тіла, навіть маленькі шматочки, можуть дуже сильно нагріватись. В той час, як поруч, можуть бути не дуже сильно нагріті частинки. Тому усереднення теж має велику роль. Згідно європейським нормам, усереднення проводиться по 10 грамам тіла, а згідно американським нормам проводиться усереднення всього-навсього по 1 граму, що є все ж таки більш правильним, на мій погляд. Але тим не менш, загальний цей нагрів – це така характеристика, яка, по суті, не дає змогу однозначно взагалі передбачити шкідливий вплив. Причина в тому, що цей питомий коефіцієнт поглинання фіксує наслідок дії електромагнітного поля, а не причину. Це настільки ж, як на мій погляд, безглуздо, як для того, щоб схуднути, ми будемо враховувати не калорійність їжі, яку ми вживаємо, а наслідок вживання їжі. Фіксувати наслідок вживання їжі – це, як мінімум, нераціонально і непродуктивно. Але, тим не менш, ця норма
до сих пір не тільки вживана в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах, її навіть не збирається суттєво змінювати. Хоча в деяких країнах Європи є намагання зробити ці норми більш жорсткими. Що в цей час сталося в Радянському Союзі і країнах-сателітах? На відміну від американських вчених, серед наших вітчизняних вчених, сміливця, який би сказав, я розумію, що робить електромагнітне поле з живою клітиною, не знайшлось. Вони сказали, ми нічого не розуміємо, і тому будемо досліджувати так це явище, як досліджували давньогрецькі вчені. Ми будемо спостерігати і ретельно фіксувати все, що стається з об'єктами наших досліджень. Вони просто досліджували, яким електромагнітним полем опромінювались люди, які в них при цьому виникали хвороби, як довго це тривало. Це величезний обсяг даних. Більш того, цей обсяг даних як складний в плані розрахунку, що саме опромінило людину. Це врахувати дуже важко. Це не дуже точні дані, і зробити їх точними важко в умовах реальної професійної діяльності. І в той же час і їхні скарги на здоров'я також є досить ненадійними, бо скарги поганий сон, самопочуття, швидка втомлюваність – це не ті скарги, на які можна будувати серйозну науку. На жаль, більш серйозні дози опромінювання мали наслідком і більш серйозні і важкі хвороби, в тому числі смертельні. Тому, оброблюючи оці всі дані, вітчизняні вчені прийшли до іншої норми. І ця норма, безпечна норма для опромінення, була 10 мікроватт на квадратний сантиметр. Це просто в 1000 разів менша норма. Таким чином, навіть не проводячи експериментальних досліджень, подібно професору Швану, який навіть на тваринах опромінюваних, доведених майже до смерті електромагнітним полем, вітчизняні вчені отримали норму, з якої, на яку спиралась вся система охорони праці і безпеки людей. І ці дві норми існували незалежно, так як під час холодної війни ніякого зв'язку не було, а між нашими вченими, а коли ця різниця проявилась в період політичного потеплішання з 70-ті роки. На жаль, подальші політичні події призвели до того, що ніякого подальшого розвитку наукових контактів не було. Руйнування Радянського Союзу ніяким чином не вплинуло на цю норму. І, мабуть, би так норма ця і продовжила діяти в радянській і вже незалежній Україні, якби не з'явився мобільний зв'язок. Як я вже казав, мобільний зв'язок широко увійшов в наше життя в 2000-х роках. І для того, щоб населення не дуже турбувалось, безпечні ці апарати чи небезпечні, вони комплектувались чудовими інструкціями. Ну, наприклад, інструкція, яка каже, що цей телефон задовольняє усім вимогам, як Сполучених Штатів, Канади, Великої Британії і навіть далекої Австралії. Не вказано тільки, що цей апарат ніяк не може задовольнити вітчизняні норми, але в нашій на той момент дуже чудово корумпованій країні цей факт не був висвітлений в інструкції. Підключимо здоровий глузд. Майже всі телефони тих років, в принципі, як і зараз, вони мають потужність, яка в максимумі може досягати 2 Вт. І ці 2 Вт принципово не можуть дуже сильно кудись втекти від нас. Єдине, що нас спасає, це розгалужена мережа базових станцій, яка дозволяє все ж таки, як я вже розказував, зменшити суттєво випромінювання потужність. Але оця характеристика, як питомий коефіцієнт поглинання, вона то незмінна, нікуди вона від нас не дінеться. Потужність, яку випромінює телефон, половину більше або трошки менше, вона обов'язково повинна війти в нашу голову. Ті, що проводили подібні тести, вони про це знали, але, на жаль,
люди не дуже уважно читають інструкцію. Якщо вчитатись, ми побачимо, що, по-перше, вони рекомендують, як в даній інструкції, взагалі користуватись виключно гарнітурами. Звичайно, ніхто цього не робив. Десь рекомендується розмовляти, тримаючи телефон на відстані 2,5 см від голови. Це чудова порада, але до неї ж ніхто не міг прислухатись. Більш того, власники телефонів навіть приблизно не знали, де знаходиться антена, бо телефон повністю закритий. І тим більше тримати на такій відстані ніхто не мав якоїсь особливої потреби і бажання. Також дивують деякі показники оцього питомого коефіцієнта поглинання. В більш правдивих інструкціях наводиться цифра в районі 0,6-0,8, тоді як деякі, можливо, недобросовісні перекладачі або фірми, які виробляли ці телефони, наводять просто фантастичні цифри, як, наприклад, 0,3 ватти на кілограм. Звичайно, ця цифра дуже сильно виявляється, на мій погляд, нереальною. Але, тим не менш, всі ці спекуляції для більшості нашого населення були невідомі. Ніхто не проводив дослідження, окрім дуже вузького кола науковців, для яких невиконання цих норм було достатньо очевидним. Але, тим не менш, головна причина, чому це сталося, чому навіть публікації вчених не дають дуже широкого розголосу, звичайно, це та сума ринку продажу мобільних телефонів у світі. Оці півтрильйона доларів, які йдуть тільки на одні дохід від тільки від продажу телефонів, не рахуючи планшетів, відповідного дуже коштовного обладнання базових станцій, звичайно, це дуже великі гроші. Але окрім того, що це дуже великий дохід певних людей, окрім цього, звичайно ж, телефони – це дуже зручна річ. Мобільний зв'язок, мобільний інтернет – це дуже велике благо для людства. Що ж робити? Я не вважаю, що з цим треба боротись якимось особливим чином, але тим не менш певна дія електромагнітного поля є, і її б я б описав тільки одним простим графіком, який був отриманий тією науковою групою, в якій я працював. От один із цих графіків, який повинен це, на мій погляд, пояснити. Для контролю впливу електромагнітного поля використовувалась така характеристика, як стан ядра клітини. Річ у тім, що хоча клітини нашого організму ніколи не готувались для боротьби з електромагнітним полем мікрохвильового діапазону, тим не менш певні загальні механізми захисту універсальні, вони у клітини існують. І цей перший механізм – це захист найдорожчого, що є в клітині, це захист генетичного матеріалу. І він проводиться кожен раз, коли є хоч якась небезпека для клітини. Незалежно, це ультрафіолетове опромінювання, рентгенівське, хімічне отруєння чи щось інше. Дія одна і та ж. І оцей чинник досліджувався нашою групою вчених, і цей графік показує, як ядро реагує на опромінення різними потужностями. Тут наводяться дані по міліметровому діапазону хвиль, який саме буде використовуватись в стандарті 5G, але така поведінка є типовою і для інших діапазонів хвиль. Що ми бачимо? Ми бачимо, що опромінення мінімальною потужністю приводить до того, що ядро клітини вже через півгодини приходить до нормального стану. Опромінення більш високою потужністю, до 4 Вт, тобто це за нормами вітчизняними, вже приводить до того, що клітина більше
ніж годину, а то майже і дві, вона не може прийти до нормального стану. І це йде мова не про якесь довготривале опромінення, а всього-навсього про 10-секундне опромінення. Це каже, це свідчить про дуже високу чутливість наших клітин, нашого організму до цього опромінення. Що ж поганого стається, коли клітина займається захистом свого генетичного матеріалу? Погане полягає в тому, що в цей момент клітина повноцінно працювати не може. Відповідно, всі механізми очищення, захисту, створення нових білків – все припиняється. Тобто цей стан можна порівняти з станом карантину, жорстокого карантину. З одного боку, клітина залишається живою, багато чого функціонує, але це не є повноцінним функціонуванням. Як люди в стані карантину не можуть дуже довго знаходитись, треба робити хоча б короткочасні перерви для того, щоб щось налагодити, так і клітина, знаходячись в такому стані, через певний час, якщо нема змоги їй відновитись, вона може після цього загинути, або її функціонування буде, скажімо так, неповноцінним. Оце і є, як на мій погляд, саме та шкідлива дія електромагнітного поля, від якої треба захищатись. На відміну від іонізуючого випромінювання, я не можу стверджувати, що при цьому йде якесь свідоме пряме руйнування клітини електромагнітним полем. За звичайних потужностей, яких досягав тільки професор Шван в своїх експериментах, коли температура дійсно підвищується, за звичайних потужностей взагалі, то руйнування ніякого бути не може. Але тим не менш нормальним існуванням це також не можна назвати. І що найцікавіше, відновлення клітини через півгодини на цьому графіку відбувається саме на тій нормі, яка була розроблена вітчизняними вченими. Як їм вдалося так точно зрозуміти, відчути, експериментально обробити такий масив даних, щоб отримати таку чудову норму, мені важко навіть це пояснити, але тим не менш це реальний факт, який підтверджений реальним експериментом на клітині людині. Що ж нам треба зробити для того, щоб продовжити існувати в сучасному світі, користуватися всіми його благами і, тим не менш, не шкодити своєму здоров'ю? Мої поради дуже прості. Перша порада – це тримати якнайдалі від тіла свого телефона. По моїм таким розрахункам, навіть в найгіршому варіанті, телефон, що знаходиться на відстані 2 метрів від вас, гарантовано уже ніякої шкоди для вас не буде завдавати. Друге – це користуватись провідними і безпровідними гарнітурами. Це те ж саме. Це дає змогу тримати телефон якнайдалі, і як я наводив з інструкції, тут вирішує навіть кожен сантиметр віддалення від нашого тіла. Цим не треба нехтувати, цього треба притримуватись. Це просто звичайна гігієна користування з телефоном. Третій спосіб – це, про що я казав, уникати можливих перешкод на шляху радіохвилі від телефона до базової станції. Звичайно, це дуже важко прислідкувати, але тим не менш, якщо ви знаходитесь в умовах, вочевидь, дуже поганого зв'язку в лісі, в горах, як старатись якнайменше користуватись телефоном. Це збереже ваше здоров'я і також користуватись попередніми порадами. І пов'язано з цим остання порада – це мінімізувати час розмов та обсягів інтернет-трафіку. Звичайно, це пов'язано з цим порада. Ми створені для спілкування, але живе спілкування, на мій погляд, не може замінити жоден телефон. Давайте, поки в нас є така можливість, наскільки є така можливість цим користуватись, мені здається, це сама по собі окрема цінність. Що ж можна сказати до порад уже не індивідуальних, а для всього суспільства, як на мене, було правильно на рівні всієї держави обмежувати час розмов і користування інтернетом тільки дійсно нагальними потребами. І найкращий спосіб – це регулювання це за допомогою грошей. Бо ніщо так людей не запевняє в правильності своїх дій, як усвідомлення того, що за це платяться реальні гроші. Мені здається, що існуюча в Україні тарифікація досить неправильна. Я не наполягаю ні на якій ціні, ні за хвилину, ні за мегабайт, але
кожен мегабайт і кожна хвилина повинна мати свою ціну. В нашому житті нічого безкоштовного не існує і існувати не може. Тому все, що чим ми зараз користуємося так званими абонентними платами, пакетними всякими програмами, мені здається, що все ж таки це несправедливо, неправильно і головне шкодить нашому здоров'ю. Люди повинні знати конкретно, скільки коштує їх розмова. І останнє побажання, яке, мабуть, автоматично втілиться в наше життя, це мати якнайбільш розгалужену систему базових станцій, бо погано організований зв'язок, мала кількість базових станцій дуже сильно шкодить вперше нашому здоров'ю і в першу чергу. І при цьому, ще раз підкреслюю, шкоди від самих базових станцій нема. Ви не можете отримати більш-менш серйозне пошкодження здоров'я, знаходячись на віддаленні щонайменше хоча б 10 метрів і вже ніякої шкоди немає. Не кажучи про інші спеціальні властивості базових станцій, а саме ті, хто їх створював, у них не було задачі опромінювати людей. У них є задача охопити зв'язком якнайбільшу площу навкруги цієї базової станції. Але я думаю, що з появою стандарту 5G ті, хто будуть цим займатися, вони автоматично будуть зацікавлені в тому, щоб таких базових станцій стало якнайбільше. І саме це і також зменшить і рівень опромінення, і час взаємодії телефона з базової станції, і тим самим зменшить шкоду для нашого здоров'я. Це Вільний університет «Майдан Моніторинг» з циклом лекцій «Орбіталь. Наука, що об'єднує». В рамках гуманітарного проєкту «Людяність та взаємодопомога» разом з Міжнародним фондом відродження та Європейським Союзом.